Аліна Рудик разом із донькою Маргаритою обирає новорічну ялинку на плантації. Жінка каже, ця традиція у них з'явилася 2 роки тому. Раніше купували дерево до свята на ринку. Вже декілька років ми приїжджаємо до лісничих на плантації і вибираємо, яку ялинку нам, яка нам подобається. Буває таке, що викопуємо її, садимо відеречка. Буває, що так ставимо вдома в пісок, щоб довше сохранялося. Я вибрала ялинку. А якась сподобалась тобі? Так. Да. Яка? Листа. Оця. 1600 ялинок вирощують у Чорноострівському лісництві для продажу, розповідає його лісничий Олександр Доценко. За його словами, цьогоріч зрубають частину дерев. Така ялинка росте 4 роки. Олександр Доценко каже, як дерева доглядають. Проводимо ми ряди ручних доглядів і механізованих. Тобто перші роки головне забрати в ряду, тобто все, що їм заважає рости. Ну і так само між раді, щоб нічого її не обганяло. Вона в нас добре проживається на наших ґрунтах, на супізолені чорноземи. Після вирубки на ялинку прикріплюють бирку. Вона свідчить, що дерево не зрубали браконьєри. Перевірити це можна через спеціальну програму, розповідає керівниця прес-служби Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Ольга Ржеп'янська. Коли ви купуєте ялинку, бачите цей штрих-код, є мобільний додаток або ж вебсайт «Ялинка.Інфо». Ви заходите на цей вебсайт або мобільний додаток, пишете ось цей штрих-код, номер цієї етикетки і вже можете побачити, коли була заготовлена ця ялинка, ким вона була заготовлена і де. Цьогоріч вартість ялинок зросла на 10%, каже Ольга Ржеп'янська. За її словами, планують для продажу зрізати 11 тисяч дерев. Це на 8 тисяч менше, ніж минулоріч. Найменша ціна з податком за 1 метр сягає 75 гривень за ялинку, а найвища ціна за 1 метр з податком сягає 180 гривень. Купувати ялинки можна буде на територіях офісів лісгоспів, лісництв, а також на ринках і ярмарках. Може людина прийти, сміло вибрати, тобто яку вона захотіла, яку вона хоче. Навіть у нас є, що вона сама може її виробити, просто ми її покажемо, яку. І причіпив на ню бірку, номер, і з номером реалізації відпустимо накладної. А якщо прийшла з лісу, ціна буде нижча. Ольга Ржеп'янська каже, щоб дерева не втрачали свіжість, їх продаватимуть за тиждень до свята. Виручені гроші підуть на розвиток лісогосподарських підприємств. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.